8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. 6 травмованих, 4 розбиті автівки. Масштабна аварія трапилася неподалік Рівного на швидкісній трасі Київ-Чоп. Зіткнення відбулося на нерегульованому переході. Три машини зупинилися перед зеброю, щоб пропустити пішохода. В цей час у них на високій швидкості в'їхав ще один автомобіль. Момент ДТП зафільмував авторегістратор. Двох водіїв та ще чотирьох пасажирів після такого зіткнення ушпиталили. Пішохід не постраждав. На Сумщині впав гелікоптер Мі-2, який оприскував поля. Пілот загинув. Трагедія сталася поблизу селища Яблучне Великописарівського району, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Причини трощі з'ясовують. На Волині місцевих жителів обурив ремонт траси. Людей не задовільняє його якість. Кажуть, асфальт кладуть просто на пісок, так що його без зусиль можна підняти руками. Чи перероблять шляховики недбало виконану роботу, з'ясовували наші кореспонденти. Наскільки днів вона? Оце не асфальт, а якась гумоподібна маса. Дивіться, що вона робить. Селяни без зусиль знімають асфальт руками. Вони переконані, тут порушена технологія ремонту. Вичищений пісок, видутий і залитий смолою гарячою, щоб асфальт прилипав. А воно ж просто на пісок положено. Такий ямковий ремонт роблять між селами Заболоття та Гута. Капітальну трасу налагодили років 30. А вщент зруйнований шлях – єдиний, що сполучає Гуту з цивілізацією. Сюди вже відмовляються їздити перевізники. Ходило десь 5-6 маршруток. Рано, в обід і ввечері. Тому є проблема. Люди бояться опинитися у блокаді. На зборах нам обіцяли, що буде капітальний ремонт дороги асфальтного покриття Гута-Заболоття. На сьогоднішній день робиться тільки ямковий ремонт. Дорога – це державна. ВОТГ кажуть, не мали права її ремонтувати, чекали грошей від держави. Цьогоріч на ремонт дали більш як 1,5 мільйона гривень. Вирішили зробити ямковий ремонт. Громада погодилася, якщо не вистачить навіть на ямковий ремонт, бо там не вистачає. Ми погодились на те, що будемо співфінансувати. Там 200 тисяч гривень будемо із власних коштів. Надамо на цей ремонт. Ремонт робила приватна ковальська фірма. Більш ніж півкілометра якісного шляху проклали у самому Заболотті. А на решту коштів вирішили полатати діри на дорозі, аби до Гути і далі їздив автобус. Те, що ми робимо там, ми робимо повністю по технології. Для того, щоб зробити, наприклад, гарно так, як в Заболотті, кусочок, на тих 4 кілометри треба приблизно 15 мільйонів гривень. Замовила ремонт шляху Волинська обладміністрація. Слідом за журналістами до кордону проінспектувати зроблене приїхали чиновники. Роботи зроблені, вони ще не прийняті і не завершені. Ще порядка 25 тонн асфальту треба вкласти туди. Щодо відрізки місць, де можна підірвати асфальт, я особисто не бачив. Селяни не вірять, що шляховики перероблять халтуру, але сподіваються, що решту ям залатають якісно. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Форуми миру відбулися на Донбасі. Члени опозиційної платформи «За життя» поспілкувалися з тисячами місцевих жителів. Народні депутати кажуть, питання припинення бойових дій та прямі переговори найбільше непокоїть людей. Нардепи презентували свій мирний план з урегулювання конфлікту на сході України і готові його втілювати. По всій Донецькій, Луганській області, по всьому Донбасу проходять форуми миру. І сьогодні такі форуми проходять в Бахмуті, Константиновки, Славянске. И мы объединяемся. Объединяемся вместе с людьми. Объединяемся вместе с лидерами общественного мнения. С одной главной целью. 21 июля сделать все, чтобы нашу страну как можно быстрее вернулся мир. Пісківський спортивний центр, що на Київщині, відсвяткував своє 10-річчя. Тут готують справжніх чемпіонів з вільної боротьби, пауерліфтингу та боксу. Вихованці привозять медалі з чемпіонатів України та світу. Але може статися так, що вже незабаром їм не буде де тренуватися. Чому, знає Магда Кривов'яз. У 14 уже чемпіонка світу з вільної боротьби. Аміна Мухамед місяць тому в Угорщині вибрала золото у всесвітніх іграх з єдиноборств серед школярів. Коли я виграла, я дуже раділа,
дякувала дуже тренерам своїм, те, що підготували мене. У її альма-матер Пісківському спортивному центрі Аміною пишаються на святкуванні десятиріччя. Вона одна з перших отримає нагороду. Тут виховують справжніх чемпіонів з вільної боротьби, боксу та пауерліфтингу. Для дітей, які живуть у селі, це мега можливості жити у селі, і щоб у них були такі можливості для тренування. Все в нас безкоштовне. Інвентар весь наш безкоштовний, форма вся безкоштовна. Поїздки на соревнування, де б вони не поїхали, все безкоштовно. А фінансує центр уже 10 років меценати з Канади, виходить із Пісківки. Проте кілька років тому між центром та очільником місцевої громади почалися проблеми. Директор каже, через тиск довелося відмовитися від футболу. Колись тут було 7 команд. Окрім цього, закладу почали вимикати світло. Штучно створили всі передумови. Все функціонувало, все було добре, доки голова ОТГ не став Рудніченко Анатолій Миколайович. Вони вимкнули світло і мотивувалися тим – виселяйтесь. Його головна мета полягає в тому, щоб привласнити всі будівлі спортивного центру і використовувати їх для комерції. На сьогоднішній день вже ми ініціювали десятки, не побоюсь цього слова, десятки кримінальних проваджень, які повинні, в принципі, розглянутися і повинно бути позитивне якесь рішення. Є факти задокументовані. Основний лейтмотив цього – це корупція. Це банально корупція. Тобто, то тут крадуть мати, то тут шантажують. В свою чергу голова ОТГ заявляє, ні на кого не тисне, а справа, мовляв, особисті неприязні і в усіх конфліктах звинувачує мецената. Коли вибрали мене головою, пан Гуцько був від цього не в захваті. Люди не рахувалися офіційно на роботі тренера. От він брав там тренера по боксу, він домовлявся. Є документальне підтвердження цьому? В смислі? Ну, якісь заведені справи, може? Ні, ні. Вирішити ситуацію може угода про співпрацю між центром та владою ОТГ. Проте і тут виникла плутанина. Нами було запропоновано підписати угоду про співпрацю. На сьогоднішній день ми розробили таку угоду, надали для погодження. Ми з цього приводу підготували договір, і я його передав сину Лускова Володимиру. Значить, на сьогоднішній день цей договір не підписаний. У спортцентрі кажуть, ця ситуація насамперед шкодить дітям. За час, доки триває конфлікт, з 300 вихованців тут залишилася половина. Магда Кривяс, Вадим Свірідонов, новини, телеканал Інтер. 9 людей загинули внаслідок катастрофи спортивного літака на півночі Швеції. Катастрофа сталася поблизу міста Умео. Причини наразі з'ясовують. Відомо, що авіасудно почало падати невдовзі після злету. Очевидці кажуть, бачили, як у нього відвалилося крило. Пасажири вистрибували з літака на ходу. Загинули всі, хто був на борту. Антиурядові протести не вщухають у Гонконгу. Організатори повідомили, що на акцію вийшли 115 тисяч людей. Поліція нарахувала близько 30 тисяч учасників. Подекуди мітинг переріс у сутички з правоохоронцями. Протести в автономному регіоні почалися через закон про екстрадицію, який планували ухвалити в тамтешньому парламенті. За ним правопорушників могли висилати на материковий Китай для слідства. Суперечливий документ відкликали, утім, тепер мітингувальники вимагають більших свобод, а також просять владу розв'язати проблему контрабанди гонконгських товарів до Піднебесної. Землетрус магнітудою 7,3 сколихнув Молукські острови в Індонезії. Добряче струсунуло тамтешнє найбільше місто Тернате. Підземні поштовхи спричинили паніку серед місцевих жителів. Люди масово вибігали з будинків на вулицю. Хоча сейсмологи заявили, ризику цунамі немає, жителі прибережних районів почали виїжджати вглиб островів. Постраждалих немає, однак кілька осель частково обвалилися. Чемпіонат зі стрільби горохом провели в британському містечку Вітчем. Правила прості, треба дмухнути в трубочку з насіниною і влучити в мішень. Її встановлюють на відстані 12 футів, це трохи більше, ніж 3,5 метри. Таку розвагу влаштовують щороку вже майже півстоліття, кажуть. Уперше змагання організував місцевий учитель після того, як спіймав на стрільбі горохом своїх учнів. Торішній переможець конкурсу цьогоріч підтвердив свій титул і поділився секретами успіху. Щоразу треба дмухати з однаковою силою, обирати горошину одного розміру та ваги. Тільки так можна влучити в ціль. Цьогоріч горох неправильної форми, тож нам доводиться порпатися в мішках і вибирати правильні, округлі снаряди. Це ключ до перемоги. Ось такі новини маємо станом на цю годину. Більше інформації буде о 9-й. Дочекайтеся.
9:30 і на інтері короткий підсумок головних новин ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На одеському пляжі стався зсув ґрунту. Рятувальники перевіряють, чи немає під завалами потерпілих. За словами очевидців, частина земляного схилу обвалилася на аварійний берег, де було кілька відпочивальників. Хоча територія була огороджена, це не завадило їм там облаштуватися. Доля людей наразі невідома. Загальна площа зсуву – майже 150 квадратних метрів. Шестеро травмованих, чотири розбиті автівки. Масштабна аварія трапилася неподалік Рівного на швидкісній трасі «Київ-Чоп». Зіткнення відбулося на нерегульованому переході. Три машини зупинилися перед зеброю, щоб пропустити пішохода. В цей час у них на високій швидкості в'їхав ще один автомобіль. Момент ДТП зафільмував автореєстратор. Двох водіїв та ще чотирьох пасажирів після такого зіткнення ушпиталили. Пішохід не постраждав. Шестеро підлітків-велосипедистів постраждали в ДТП під Миколаєвом. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи їхали трасою на тренування, коли на повороті їх спробувала обігнати автівка. Під час невдалого маневру легковик збив дітей, машина опинилася на узбіччі, водій не постраждав. Тепер йому загрожує до 3 років ув'язнення. Усіх потерпілих шпиталізували. Він побачив зустрічну машину. Начал тормозить, вот путь, из-за того, что не смог затормозить, его начало выворачивать, и он всех позбивал. На Сумщині впав гелікоптер Мі-2, який оприскував поля. Пілот загинув. Трагедія сталася поблизу селища Яблучне Великописарівського району, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Причини трощі з'ясовують фахівці. Понад 1000 старих боєприпасів вивезли правоохоронці з подвір'я на Рівненщині, де напередодні від вибуху загинули 2 дітей. Брат із сестрою прийшли до дідуся, який мешкав по сусідству. Там і знайшли небезпечний пристрій, який здетонував, коли його взяли в руки. Вибух прогримів ось у цьому підсобному приміщенні в селі Смига. Очевидці побачили розбиті шибки, а всередині знайшли 2 мертвих дітей. Вони десь відкривали сейфа і вибухнуло. Ну, гроші він зберігав. І, видно, поставив якусь бомбочку таку чи розтяжку. Трошки тримаюсь. Родина приголомшена. Вмить не стало 12-річної Іванки та на рік старшого Олега. Смертельну знахідку діти знайшли на подвір'ї в дідуся. Нею виявилася саморобна вибухівка. Він колись на полігон їздив. З полігона ото привозив. Ну, він на життя заробляв тим. Ну, там желізо. А на що таке зробив? Там ванна і його майстерня. Він там взуття собі ремонтував. Ніхто навіть не думав. У селі чоловіка називають мінером. Він не один рік стягував додому боєприпаси, знайдені в лісах чи на місцевому полігоні. Тут, на подвір'ї, їх і складував. Я не знала нічого, що він таке. Ну, він обіцяв, що він не буде більше робити нічого такого вибухового. А своє десь робив, ніхто не знав, потихеньку собі. 59-річного чоловіка декілька разів притягували за це до кримінальної відповідальності. Та все закінчувалося умовним терміном. Вони вже в нього вилучали, його не посадили. Суддя, кажуть, суддю, значить суддю шукати. Що тут за суддя? Склад боєприпасів, який правоохоронці виявили на подвір'ї чоловіка, просто жахає. Тут їх понад 1000. Це десятки мін та авіаційних бомб, сотні артснарядів та вибухівка. Якби арсенал здетонував, постраждало б чи не пів села. На подвір'ї цього чоловіка зараз знаходять багато різних вибухових предметів. Це в основному старі металеві предмети або, скажімо, снаряди часів Другої світової війни. Огляд проводиться дуже обережно, тому що ми не розуміємо, де можуть ще бути подібні закладки. Дідуся поліція затримала, справу розслідують за статтею «Умисне вбивство». Родичі просять максимального покарання. Подвір'я вибухотехніки розміновували 2 дні. Боєприпаси спецмашинами вивезли в безпечне місце та знешкодили. Готов. Огонь. Анастасія Старовець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». На Волині місцевих жителів обурив ремонт траси. Людей не задовільняє його якість. Кажуть, асфальт кладуть просто на пісок, так, що його можна без зусиль підняти руками. Чи перероблять шляховики недбало виконане, з'ясовували наші кореспонденти. На скільки днів вона? Оце не асфальт, а якась гумоподібна маса. Дивіться, що вона робить.
Селяни без зусиль знімають асфальт руками. Вони переконані, тут порушена технологія ремонту. Вичищений пісок вичищений, видутий і залити смолою гарячою, щоб асфальт прилипав. А воно ж просто на пісок положено. Такий ямковий ремонт роблять між селами Заболоття та Гута. Капітальну трасу налагодили років 30. А вщен зруйнований шлях – єдиний, що сполучає Гуту з цивілізацією. Сюди вже відмовляються їздити перевізники. Ходило десь 5-6 маршруток. Рано, в обід і ввечері. Тому є проблема. Люди бояться опинитися у блокаді. На зборах нам обіцяли, що буде капітальний ремонт дороги асфальтного покриття Гута-Заболоття. На сьогоднішній день робиться тільки ямковий ремонт. Дорога ця державна. ВТГ кажуть, не мали права її ремонтувати, чекали грошей від держави. Цьогоріч на ремонт дали більш як 1,5 мільйона гривень. Вирішили зробити ямковий ремонт. Громада погодилася, якщо не вистачить навіть на ямковий ремонт, бо там не вистачає. Ми погодились на те, що будемо співфінансувати. Там 200 тисяч гривень будемо із власних коштів. Надамо на цей ремонт. Ремонт робила приватна ковальська фірма. Більш ніж півкілометра якісного шляху проклали у самому Заболотті. А на решту коштів вирішили полатати діри на дорозі, аби до Гути і далі їздив автобус. Те, що ми робимо там, ми робимо повністю по технології. Для того, щоб зробити, наприклад, гарно, так як в Заболотті, кусочок, на тих 4 кілометри треба приблизно 15 мільйонів гривень. Замовила ремонт шляху Волинська обладміністрація. Слідом за журналістами до кордону проінспектувати зроблене приїхали чиновники. Роботи зроблені, вони ще не прийняті і не завершені. Ще порядка 25 тонн асфальту треба вкласти туди. Щодо відрізки місць, де можна підірвати асфальт, я особисто не бачив. Селяни не вірять, що шляховики перероблять халтуру, але сподіваються, що решту ям залатають якісно. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Піскірський спортивний центр, що на Київщині, відсвяткував своє 10-річчя. Тут готують справжніх чемпіонів з вільної боротьби, пауерліфтингу та боксу. Вихованці привозять медалі з чемпіонатів України та світу. Але може статися так, що вже незабаром їм не буде де тренуватися. Чому, знає Магда Кривов'яз. У 14 уже чемпіонка світу з вільної боротьби Аміна Мухамед місяць тому в Угорщині вибрала золото у всесвітніх іграх з єдиноборств серед школярів. Коли я виграла, я дуже раділа, дякувала дуже тренерам своїм, те, що підготували мене. У її альма-матер Пісківському спортивному центрі Аміною пишаються на святкуванні десятиріччя. Вона одна з перших отримає нагороду. Тут виховують справжніх чемпіонів з вільної боротьби, боксу та пауерліфтингу. Для дітей, які живуть у селі, це мега можливості жити у селі і щоб у них були такі можливості для тренування. Все в нас безкоштовне. Інвентар весь наш безкоштовний, форма вся безкоштовна. Поїздки на соревнування, де б вони не поїхали, все безкоштовно. А фінансує центр уже 10 років меценати з Канади, виходить із Пісківки. Проте кілька років тому між центром та очільником місцевої громади почалися проблеми. Директор каже, через тиск довелося відмовитися від футболу. Колись тут було 7 команд. Окрім цього, закладу почали вимикати світло. Штучно створили всі передумови. Все функціонувало, все було добре, доки голова ОТГ не став Рудніченко Анатолій Миколайович. Вони вимкнули світло і мотивувалися тим – виселяйтесь. Його головна мета полягає в тому, щоб привласнити всі будівлі спортивного центру і використовувати їх для комерції. На сьогоднішній день вже ми ініціювали десятки, не побоюсь цього слова, десятки кримінальних проваджень, які повинні, в принципі, розглянутися і повинно бути позитивне якесь рішення. Є факти задокументовані, основний лейтмотив цього – це корупція. Це банально корупція. Тобто, то тут крадуть мати, то тут шантажують. В свою чергу голова ОТГ заявляє, ні на кого не тисне, а справа, мовляв, особисті неприязні і в усіх конфліктах звинувачує мецената. Коли вибрали мене головою, пан Гуцько був від цього не в захваті. Люди не рахувалися офіційно на роботі тренера. От він брав там тренера по боксу, він домовлявся. Є документальне підтвердження цьому? В смислі? Ну, якісь заведені справи, може? Ні, ні. Вирішити ситуацію може угода про співпрацю між центром та владою ОТГ. Проте і тут виникла плутанина. Нами було запропоновано підписати угоду про співпрацю. На сьогоднішній день ми розробили таку угоду, надали для погодження.
Ми з цього приводу підготували договір, і я його передав сину Лускова Володимиру. Значить, на сьогоднішній день цей договір не підписаний. У спортцентрі кажуть, ця ситуація насамперед шкодить дітям. За час, доки триває конфлікт, з 300 вихованців тут залишилася половина. Магда Кравяс, Вадим Свірідонов, новини, телеканал «Інтер». У швидке розслідування обстрілу каналу 112 «Україна» не вірить співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Напередодні в офіс телекомпанії поцілили з гранатомета. Ніхто не постраждав. В СБУ відкрило провадження за статтею «Теракт». Це вже не перший напад на українські телеканали. У вересні 2016-го підпалили офіс служби інформації телеканалу «Інтер». Журналісти та нардепи провели власне розслідування. Правоохоронці кваліфікували справу як теракт. Проте майже 3 роки вона висить у повітрі. Виконавці та замовники досі не покарані. Вони бояться, що вийдуть на своїх же представників, які організовували всі ці терористичні акти і вбивства. Тому я не вірю в справедливість правосуддя сьогодні, тому що сьогоднішня влада демонструє абсолютну безхребетність в боротьбі з націоналістами і одновременно жорстко преследують політичних опозиціонерів. Запугати журналістів телеканалу, не говорити правду і розбіжатися. На самом деле, предыдущая власть розкочегарила націоналістів. Сьогоднішня власть поки не може з ними справитися. І це антинародний, гнусний терористичний акт, який бачить весь світ. Вважаємо, що правительство, власть, государство должно немедленно принять меры для того, чтобы расследовать этот инцидент и наказать виновных. У США почалася масштабна депортація нелегальних мігрантів. Рейди провели в Атланті, Балтиморі, Чикаго, Лос-Анджелесі, Майамі, Нью-Йорку та інших великих містах. Офіцери шукали людей, яких суд ухвалив видворити з країни. Масові депортації кілька місяців тому анонсував президент США Дональд Трамп. За його словами, з країни примусово вишлють мільйони мігрантів. 2 людей загинули, ще 28 постраждали внаслідок аварії на каруселі в індійському парку розваг. Трагедія сталася в штаті Гуджарат. Гойдалка-маятник несподівано завалилася разом з відпочивальниками. Усі постраждалі та жертви – молоді люди. Що призвело до смертельної аварії, з'ясовують. В Азербайджані гілка 500-річного дерева притисла подорожувальників. Постраждали 19 людей. Серед них 9 іноземців. Інцидент стався в місті Шекі перед палацом ханів, туристичною принадою, внесеною нещодавно до переліку культурної спадщини ЮНЕСКО. За словами місцевих, давній платан не витримав сильного вітру та злив, що не вщухають у регіоні останніми днями. Італійська столиця потопає в смітті. Вулиці перетворилися на звалища. Лікарі б'ють на сполох, адже ситуація загрожує здоров'ю містян. Чому Рим програє війну відходам? Дивімося далі. Тоді як усі дороги ведуть до Рима, у самому місті всі шляхи неминуче закінчуються звалищами. Насправді я приголомшена. Чому ніхто не вивозить ці купи на потребу? Місто б мало б значно привабливіший вигляд, якби тут прибирали. Обурюються не лише гості. Містяни також не можуть звикнути, що у вічному місті сморід на вулицях теж вічний. Я живу в самому центрі, і там ще гірше. Чайки, миші, пацюки, мухи, цілий звіринець. Це найзанедбаніша столиця світу. Якщо ви бачите гори відходів, вітаємо, ви в Римі. Сміттєва хвороба міста хронічна. Рим традиційно потопає у відходах після великих свят. І цю брудну справу не оминають увагою політики. Чинна міська влада звинувачує у бездіяльності попередників. Ті ж запевняють, нині стало ще гірше. Чергове загострення змусило медиків звернутися до уряду, адже стихійні звалища загрожують здоров'ю жителів столиці. Така спека і стільки сміття можуть призвести до надзвичайної ситуації у сфері охорони здоров'я. Краще діяти на випередження, тому ми вирішили застерегти про це владу. У Римі вже давно бракує сміттєпереробної інфраструктури. З 3 найбільших звалищ щодне закрили, решта нещодавно потерпали від пожеж. Сміттєпереробні заводи не працюють на повну потужність. Наразі майже половину усіх відходів немає куди подіти. Існує небезпека поширення хвороб. Якщо б людина хоча б торкалася сміття, цього вже достатньо, щоб заразитися.
Нині проблему винесли на національний рівень. Прокуратура розпочала розслідування щодо неналежної утилізації відходів. Мер Рима Вірджинія Раджі пообіцяла прибрати місто за 15 днів. Уже тривають переговори про експорт сміття за кордон – до Швеції чи Болгарії. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Поблизу села Легедзене на Черкащині тривають розкопки найбільшого у світі поселення трипільської культури. Збудоване майже 6 тисяч років тому, воно й досі приховує чимало таємниць. На місці цього пшеничного поля 6 тисяч років тому було одне з найбільших у світі поселень трипільців. 3 тисячі глиняних хат стояли на більш ніж 400 гектарах. Уперше археологи стали досліджувати селище 40 років тому. Відтоді щоліта під Легедзене приїжджають експедиції. Студентка культуролога Сенія обережно знімає пил з трипільської хати. Науковці припускають, що землероби енеоліту будували двоповерхове житло, а коли переїжджали, оселю спалювали. Тому, каже дівчина, на стародавніх руїнах важко знайти щось ціліле. Однак цьогоріч їй пощастило. Ось бачите, це трипільський глечик, він майже цілий. Це досить рідко, адже ми зараз копаємо, по суті, другий поверх трипільської хати. Тобто це те, що обвалилося, коли вони її спалили. Нині археологи розкопують дві трипільські хати. Загалом за 40 років учені дослідили тут лише 54 оселі. Та найцікавіше – зберігають сміттєві ями біля цих будинків. Кістки свійських тварин, битий посуд і навіть статуетки. Це одна з жінських маленьких богинь. Вот изображение, которые сопровождали каждую женщину, видимо, на протяжении жизни. И вот момент умирания трипольцы должны были зафиксировать даже для этой вот такой вот глиняной статуэтки. Аби про трипільців дізналися більше, кожну знайдену в цій експедиції річ сфотографують і викладуть у вільний доступ. Завдяки даним археологів, директор заповідника «Трипільська культура» Владислав Чабанюк зміг відтворити зруйновані хати. Двоповерхові будинки можна побачити на території музею. Не вдалося поки що лише по-трипільськи облицювати стіни. Головне була штукатурка, чого не було потім тисячі років до 20-го століття. Їм некомфортно було жити в хатах без штукатурки. Тобто це суспільство, яке от наскільки вже вийшло на такий рівень, і в побуті навіть. Це все в музеї зробили волонтери та науковці. Щороку заповідник проводить толоку, коли всі небайдужі за трипільською технологією місять глину та будують хати. Цьогоріч заповідник запрошує всіх на толоку в Легедзене в суботу, 27 липня. Магда Кривя, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Дві стародавні піраміди відкрили для відвідувачів у Єгипті. Одна з них неправильної форми, їй понад 4 тисячі років. Розташовані споруди за 40 кілометрів на південь від Каїра. Всередині усипальниць збереглися саркофаги із цегли, каменю та дерева, деякі з муміями. Таким видався ранок понеділка. Дивіться наступний випуск новин рівно о півдні. Я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня і успішного робочого тижня.